Що визначає вашу велич та могутність? Для когось виконання поставлених цілей ще з самого дитинства. Для інших це зароблені перші 1000 гривень, а для когось, можливо, навіть і 1 000 000. Або ж виховані достойно діти, або інші чинники, які були так сильно для нас важливими. І ось, прийшов цей день, і воно здійснилося. Справжня могутність, коли ми здатні помирати для власної гордині. Перестати жити лише для самих себе. Колись почув дуже таку сильну думку. Успішна людина та, яку оточують успішні люди. А для цього потрібно помирати лише для своїх бажань і жити для тих, кому ми так сильно потрібні.